справа не в тому. Антикризова команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу вже рік, згуртувавши власні сили, волонтерів, бізнес та закордонних партнерів, веде Україну до перемоги, забезпечуючи надійний тил та підтримку у кожен куточок держави. Створення гумштабу – ініціатива Вінницького міського голови Сергія Моргунова та голови обласної ради В'ячеслава Соколового. Таким чином самоврядці прийняли виклик протистояти повномасштабному вторгненню. Очолити роботу штабу погодився Володимир Гройсман. Головна робота для кожного українця тепер – робота на перемогу України. Саме для цього рік тому ми створили міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Дякую великій команді людей, яка більше року невпинно допомагає захисникам на фронті, постраждалим громадянам, вимушеним переселенцям. Ця робота триватиме до самої перемоги. Спільно команда координаторів в режимі 24/7 збирала та передавала фронту позашляховики, буржуйки, генератори, інструменти та матеріали для облаштування бліндажів. Із Вінниці до постраждалих та деокупованих регіонів Херсону, Миколаєва, Ірпеня, Бучі, Чернігова, Сум, Балаклії, Харкова, Запоріжжя відправляли вантажівки з гумдопомогою, водою, медикаментами, одягом, генераторами, таким дефіцитним паливом. До Балаклії та Дніпра, в яких рашисти знищили громадські автопарки, поїхали перевозити людей муніципальні автобуси з Вінниці. Охопили координатори гумштабу опікою і переселенців, котрі залишились без можливостей на існування. Продуктові набори для них формували та роздавали у кожній громаді. Привозили одяг, засоби гігієни, допомагали з пошуком житла та вирішенням соціальних питань. Сконцентрована була допомога гумштабу і на вивченні потреб вінничан, котрі через війну опинились у скруті. Чітко розподілені ролі, прозорість роботи та продумана логістика дозволяють міжрегіональному гуманітарному координаційному штабу оперативно та ефективно працювати заради миру і не зупинятись на шляху до перемоги. За рік роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу вдалося реалізувати, зокрема, такі проекти. Вінниця громадам. Для підтримки переселенців і соціально вразливих груп населення області 63 громади Вінниччини отримали 85 тисяч продуктових наборів вагою 533 тонни. До проекту «Подаруй військовим смак домашнього тепла» долучилися 43 громади Вінницької області. Спільно вдалося зібрати солодощі і фрукти для 4 вінницьких військових частин. Проект гумштабу «Тепло від дому до окопу» підтримали 50 громад Вінницького регіону. Об'єднавши зусилля, вдалося доправити до захисників 3 автомобілі, майже 500 буржуйок, 5000 скоб, 3 генератори, 3 квадрокоптери, 4 планшети, 1 Starlink. Тепло для військових, проект, у межах якого співзасновники гумштабу передали 30 тисяч хімгрілок до вінницьких підрозділів, які наразі боронять нашу державу на фронті. Результати роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу за рік вимірюються у мільйонах гривень допомоги та тисячах тонн вантажів. На підтримку Збройних сил України спрямували понад 58 мільйонів гривень. Для допомоги переселенцям та підтримки соціально незахищених верств населення виділили більше 77 мільйонів гривень. На підтримку медичних закладів області – 30 мільйонів гривень. Загалом отримали і передали вантажу вагою понад 2 тисячі тонн. Ремонтували дороги, ливнівки, прибирали вулиці. Вінницькі комунальники розповіли про виконану взимку роботу та плани на весну. І хоч війна внесла свої корективи у стратегічні плани мирного життя, місто перейшло до оперативного реагування. Реалізація частини проєктів була призупинена, утім підтримувати велику Вінницю в належному стані важливо. Тож комунальники прибирали та ремонтували дороги, тротуари та сквери, чистили ливнівки. Справжнім викликом став дефіцит солі в країні через атаку росіян на підприємство «Артемсіль». Комунальники оперативно змінили склад протиожеледних реагентів та підхід до посипки вулиць, аби й надалі ефективно боротись із негодою. Обробка доріг технічною сіллю замінити на один з найбільш доступних і ефективних способів боротьби з ржавчиною – використання піщано-сольової суміші в розрахунку 80-90% відсіву та 20-10% солі, відповідно, в залежності від погодних умов.
Відсів забезпечує щеплення автомобільних коліс дорожнім покриттям, а сіль сприяє швидкому таненню льоду та снігу. Із приходом весни у Вінниці стартувало міжсезонне прибирання скверів, зон відпочинку біля водойм, пам'ятних знаків та меморіалів, доріг, тротуарів і зупинок громадського транспорту. Серед важливих робіт також благоустрій вулиць, прибирання малих річок, дезінфекція колодязів. Для безпеки містян нині тривають підготовчі роботи до ремонту дорожнього покриття. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, результатом комплексних реконструкцій чи будівництв є також певний економічний ефект. Пам'ятаєте, ми почали робити вулиці Німіровське шосе, починаючи від Чехова. Да? Сьогодні ви бачите, що наскільки ця вулиця розрослася, я маю на увазі, заповнена різним бізнесом, якісь салони будуються, якісь сервісні центри, там магазини, якісь торгівельні центри і так далі. Такий підхід дає подвійний ефект. Це перше, комфортність для пересування, починаючи з пішоходів, там громадського транспорту і закінчуючи приватними автомобілями. Звичайно, сама, знаєте, підсилення економічної основи нашого міста і можливості для ефективного розвитку малого і середнього бізнесу. Мер також наголосив на необхідності тримати на контролі якість проведення робіт, бо ж це кошти територіальної громади, які мають використовуватись ефективно. Готують квітники під посадку, формують кущі, перекопують лунки та поливають рослини. Вінниця Зеленбуд чепорить місто до весняного потепління та оквітчення. І це лише частина обов'язкових робіт, які виконують комунальники у післязимовий період. Загалом же догляд за насадженнями у Вінниці та приєднаних громадах триває цілий рік. Нині близько 25 зеленбудівців також підсівають газони, підживлюють добривами ґрунти, аби зелень була міцною та гарно розросталась. А з приходом тепла усі клумби, кущі та дерева знову розквітли на радість вінничанам. Перший весняний полив є досить важливим, а оскільки цієї зими було досить мало опадів, практично не було снігу, і зараз ми бачимо, що дощу в нас не спостерігається, ми поливаємо дерева, ми перекопуємо всі лунки, ми вносимо добрива. Добрива ми в основному зараз вносимо азотні, адже азот дає ріст всім рослинам. І для кожних рослин є свої специфічні, щоб вже в травні місяці ми бачили гарний ранній цвіт саме там кущів, таких як спірея, форзиція, магнолії. Підтримка, допомога і робота на перемогу нон-стоп. Вже рік як міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб вирішує надважливі для Вінницької громади і України запити. Працюють, як вже звикли у Вінниці, відкрито, оперативно і прозоро. А тому про кожен крок координатори штабу звітують. За цей рік вдалося зробити надможливе. Кожному, хто долучився і продовжує це робити, подякував вінницький міський голова Сергій Моргунов під час чергової сесії міської ради. Я таки хочу висловити подяку всім, хто наближає перемогу, усім причетним до роботи нашого гуманітарного штабу. Більшість з вас досить активно працює щодо волонтерської своєї діяльності. У нас є взаємозв'язок і приємно, що ініціатива не згасає, і це дуже важливо. Бо ж зупинятися ніхто не планує, працювати на перемогу – головна мета. Разом із тим ми знаємо, що є багато що робити. Ми однозначно готові до цього, тому що ми об'єктивно не маємо права на втому. І це розуміє кожен, хто працює сьогодні в нашій великій команді. Я хочу вам особисто подякувати, всій Вінницькій територіальній громаді. Я переконаний, що ми будемо робити все можливе для допомоги військовим і їхнім сім'ям, для підтримки людей надалі, тому що певні рішення будемо приймати на цій сесії, затверджувати. І саме головне, щоб ми робили максимально для нашої перемоги. Тому на порядку денному низка важливих для громади питань. Один з пріоритетів роботи міської команди управлінців – підтримка соціально вразливих мешканців. Так, рішенням депутатів кошти виділили для допомоги родинам загиблих військовослужбовців.
Це 5 тисяч на оздоровлення сім'ям загиблих, померлих, де є дітки від 0 до 18 років. Що це означає? Що сім'я, в якої є діти від 0 до 18 років, один раз на рік вони мають право на матеріальну підтримку 5 тисяч гривень. Тобто, якщо в сім'ї 3 дітей чи 5, то це буде відповідно 15 чи 25 тисяч. Якщо одна дитинка, то 5 тисяч, один раз на рік. Також, якщо в сім'ї загиблих, померлих наших захисників і захисниць, де є дітки, які будуть школярами, йдуть до першого класу, також надається 5 тисяч матеріальна підтримка, щоб підтримати і зібрати дитину до школи. Крім того, родини загиблих оборонців зможуть отримати відшкодування на оздоровлення, а також пільги на послуги Вінницького діагностичного центру. Продовжують дбати і про оборонців, які перебувають безпосередньо на фронті. До них поїде мобільний стомат-кабінет. За ініціативи мера, міська рада виділила ще 1,5 мільйона гривень на розхідні матеріали та оплату праці медиків. Актуальна тема стосовно стоматологічної допомоги військовим, тому що є такі частини, які вже дуже довгий період знаходяться на передовій, і там надавати ці послуги просто немає можливості. Тому військові чекають його. Команда буде з 3 чоловік – це лікар, фельдшер і водій, звичайно. У змінах до бюджету депутати передбачили додаткові понад 2,5 мільйони гривень на потреби вінницьких військових частин та формувань. Також виділили кошти і на безпекові заходи на території громади. Ми виділяємо кошти і на Національну академію Національної гвардії, яка приїхала до нас і базується на території нашої громади. Передбачаємо кошти і для Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Для повітряних сил Збройних сил України передбачаємо кошти для покращення їхньої матеріально-технічної бази в частині оргтехніки. І для облаштування місць для бойових обслуг. А для ще більшої безпеки вінничан у місті продовжують модернізацію системи оповіщення. Для цього необхідне обладнання закупили ще у минулому році. Система європейського зразку. У нас є 2 проекти на її реконструкцію. Один невеликий проект по модернізації джерел живлення системи. Це ми будемо робити зараз в першу чергу, тобто будемо встановлювати сонячні панелі. І є великий проєкт на реконструкцію системи, на її розбудову, так можна сказати. Це ми будемо встановлювати додаткові вежі оповіщення по приєднаних територіях. Зосередили депутати увагу і на роботі житлово-комунального господарства та благоустрою міста. Майже 54,5 мільйони, із них 16,5 – це капітальний ремонт прибудинкових територій, 18 мільйонів – на капітальний ремонт доріг приватного сектора. Додаткове фінансування виділили і на капремонт підліткового центру «Вінсмарт» в районі Олієжиркомбінату. Запланували на цей рік і підготовку до енергоощадних заходів. Виділено 1 100 000 на 3 об'єкти. Це садочки номер 29 та 59 і ліцей номер 18. Буде виготовлятись проектно-кошторисна документація і подальшому будуть розглядатись питання щодо їх вартості і виділення коштів на проведення термомодернізації приміщень даних закладів. Продовжують у Вінниці розвивати і велоінфраструктуру. Лише за минулий рік у місті облаштували понад 2 кілометри нових доріжок. Тож загалом у громаді маємо більше 90 кілометрів велосипедної смуги. Випробувати на собі професію поліцейського та зрозуміти, чи пов'язувати з нею життя. Така можливість є у школярів Вінниччини. В регіоні втретє стартував набір до навчально-підготовчого курсу «Кадетський корпус поліції». Кожен випускник школи Вінницького регіону може стати кадетом і зробити для себе вибір, чи хоче він в майбутньому стати поліцейським. За цей курс навчання ви розумієте, як вступати, отримуєте початкові обґрунтовані знання, і це є вже таким
великим вашим внеском на вступ в вуз системи МВС України. Понад 500 учнів, випускників класів познайомились із напрямками роботи поліцейських. Дехто твердо вирішив приєднатись до лав правоохоронців. Я хочу просто саморозвитку і деякої, можливо, підготовки з фізичної точки зору, і просто для саморозвитку і підготовки для навчання. Навчання триватиме на базі Харківського університету внутрішніх справ, де є новітнє оснащення, спортивні зали та фаховий викладацький колектив. Найкращі поліцейські тренери та інструктори навчатимуть кадетів за сучасними методиками. Ми вирішили стати поліцейськими, а під час війни це дуже благородна місія. Поліції дуже високий рівень довіри. Не бійтесь, у вас все вийде. Допомагайте людям, вони від вас це очікують. Завдяки підтримці обласної та міської влади проект «Кадетський корпус поліції» є безкоштовним. Хлопців та дівчат забезпечують одностроєм та усім необхідним для навчання та підготовки. Із важливим вибором в житті підлітків привітала заступниця Вінницького міського голови Галина Якубович. Ваша професія потрібна Україні. І хочу, щоб ви достойно представляли Національну поліцію України. Кожному з вас найперше – це успіхів, удачі, мирного неба над головою, слава Збройним силам України. Навчання та підготовка кадетів стартують вже днями. Приєднатись до родини поліцейських можуть хлопці та дівчата випускних класів. Понад 2000 тонн гумвантажів. Рік згуртованості, патріотизму та стійкості у боротьбі з ворогом. Невтомна робота з громадами, міжнародними партнерами та донорами, аби підтримати військових, допомогти переселенцям, громадам Вінниччини та областям, що найбільше постраждали від російського агресора. Про рік роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу на сесії обласної ради звітує його співзасновник В'ячеслав Соколовий. В сумарному вигляді, якщо перевести в кошти, десь 77 мільйонів гривень – це допомога в межах області, за 50 мільйонів гривень – це допомога Збройним силам України, і в межах 30 мільйонів гривень – це засоби для підтримки і допомоги закладів охорони здоров'я. Робота штабу продовжується, да, ми не маємо права на втому, і це основний лозунг для того, щоб темпи не збавляти, а продовжувати реагувати на ті потреби, які виникають. На Вінниччині штаб став міцною опорою для формування надійного тилу, а в Україні – однією з найбільш дієвих місцевих волонтерських ініціатив. Справді народними стали ініціативи гумштабу «Подаруй військовим смак домашнього тепла» та «Тепло від дому до окопу». Підтримали їх 50 громад. На фронт для військових передали тисячі коробок із домашньою випічкою, а ще майже пів тисячі пічок-буржуйок. Дуже багато в громадах виготовлялися ці пічки-буржуйки безпосередньо людьми з того матеріалу, який в них був. Дуже багато передано генераторів, тепловізорів, квадрокоптерів, транспортних засобів, скоби, дошки, матеріали для утеплення, для гідроізоляції. Загалом на порядку денному чергової та позачергової сесії облради – 27 питань. Більшість з них стосуються господарських питань. Серед важливого – звіт про виконання обласного бюджету за 2022 рік. До нього надійшло доходів у сумі понад 2,8 мільярда гривень. Кошти, які надійшли, понад 20% запланованих показників до бюджету, вони використані для підтримки жителів області, для підтримки військових, для посилення обороноздатності області. Дуже мало працювали на розвиток інфраструктури, і це логічно, бо основне сьогодні оборона, особливо в 2022 році. Хоча ми будемо продовжувати роботу по створенню умов для розвитку громад і територій. Погодили депутати серед іншого і нову редакцію інвестиційної програми комунального підприємства «Вінниця Облтеплоенерго» на 2022-2023 роки. З рахуванням військової агресії, війни в Україні,
змінились пріоритети, вона потребувала перегляду для того, щоб забезпечити сталу роботу закладу і вчасно підготуватись якісно до наступного опалювального сезону. Підтримали самоврядці і програму економічного та соціального розвитку області, завдяки якій вдалося працевлаштувати внутрішньопереміщених осіб, допомагати релокації підприємств, розвитку медицини, освіти і не тільки. Музикою збирають на Старлінки. У Вінниці в рамках благодійного туру рок-гурт «Еполетс». Митці прагнуть забезпечити героїв стабільним зв'язком. І спільно з благодійним фондом для героїв організували великий збір на 10 систем «Старлінк». Ціль – 520 тисяч гривень. Підтримати ініціативу можна, придбавши квитки на концерт або задонативши на рахунок фонду. Це наш третій тур. Минулого туру ми зібрали разом з першим і другим, ми вже зібрали мільйон, ми вже купили 3 позашляховики, купили 20 комплектів зимової гуми, це було восени, підготували до зими ЗСУ. Зараз, зараз потрібен зв'язок, ми поїхали на зв'язок збирати. Діляться на команди і слухають інструктаж. У нас є білий м'яч, це джекбол, це головний м'яч. Так клієнти гармонії опановували паралімпійський вид спорту. За правилами боччі у кожної команди дітлахів по 6 м'ячів різного кольору однакової ваги. Потрібно своїм м'ячом поближче підбити до білого м'яча і зарахується максимальна кількість балів. Команда супротивника повинна своїми м'ячами вибити м'ячі суперника або вибити білий м'яч поближче до свого. Одні гравці пробували свої сили у категорії з рампою. Це спеціальна похила доріжка, на яку ставлять м'яч, а учасники його зіштовхують. Ну що, готова? Ну давай, доця. Вимогою рампи і куту нахилу і поворотів можна зреагувати, направити м'ячик. Він скочується з різною швидкістю, тому що регулюється нахил рампи. Відбулись змагання в одному зі спортивних комплексів міста. Організатори кажуть, боча – один з видів реабілітації гармонівців. Дітки ж радіють, бо майже 2 роки не влаштовували спортивні перегони. То ковід завадив, а потім повномасштабна війна. І можливості повноцінно тренуватися у клієнтів гармонії забракло. Тож надолужують. Коли дитина, наприклад, має якісь інвалідність або якісь інші особливості в розвитку, батьки дуже засмучуються, що діти не можуть бути такими, як всі, наприклад. Да? А тут це змагання, це реально справжливі змагання, це реальний вид спорту, не якісь там надумані, там, допустим, кульки надавати чи що-небудь таке. Знаєте, батьки вболівають, радіють за своїх дітей, пишаються, знаєте, діти теж розуміють, що вони докладають зусилля і вони приймають участь і радіють. Малих гравців активно підтримували дорослі. Директорка департаменту соцполітики Валентина Войткова каже, міська рада завжди підтримує центри соціального спрямування. Можу сказати, що надається фінансова підтримка з міського бюджету, як в 22-му році, у 23-му завжди ті громадські організації, центри підтримує міська влада, тому що вони мають соціальні спрямування, а тут вони опікуються і надають соціальні послуги. Варто сказати, що в 22-му році центром реабілітаційним «Гармонія» імені Раїси Панасюк отримали послуги 131 особа. Спеціалісти ж запевняють, навіть кілька годин гри мають позитивний вплив на розвиток фізичного стану організму.